Як показують годинники в Україні 12-та, а в ефірі новини про головні події на цю годину далі. А з вами студія Тетяна Будь. Вітаю вас. І почнемо з доброї новини. Двоє бійців батальйону «Донбас», яких вважали загиблими в бою в п'ятницю, повернулися до свого підрозділу. Про це повідомив їхній командир Семен Семенченко. Він також спростував інформацію, поширену напередодні, що терористи розстріляли полонених. Семенченко наголошує, зараз серйозна небезпека загрожує пораненим. Як повідомлялось раніше, лікарню Донецька, де вони перебувають, оточили бойовики і нібито погрожували їх викрасти. Я нагадаю, у п'ятницю добровольчий батальйон «Донбас» потрапив у засідку поблизу села Карлівка на Донеччині і прийняв бій. Міністерство охорони здоров'я повідомляли про 5 загиблих та 7 поранених. Сьогодні Україна обирає президента. У волевиявленні мають право взяти участь 35,5 мільйонів виборців. На тепер відомо, що окружкоми по Україні розпочали роботу майже вчасно. Наші кореспонденти повідомляють про часткове відкриття дільниці на сході країни. Власне, далі про це і розкажемо. У Донецьку жодної виборчої дільниці все ще не відкрили. На вулиці Челюскінців почала працювати одна і протрималася лише 10 хвилин. Потім терористи комісію розігнали. Більше знає Ярослав Кречко, він із нами на прямому зв'язку. Отже, Ярославе, тож від тебе подробиці і як, власне, відбувається голосування у Донецьку? Так, дійсно, єдина дільниця, яка сьогодні відкрилася в Донецьку, пропрацювала лише 10 хвилин. Знаходиться вона в індустріальному технікумі на вулиці Челюскінців. Одразу після відкриття туди приїхали близько 20 озброєних бойовиків на мікроавтобусі без номерів. Дільницю закрили, охороняли її лише двоє міліціонерів, одна з яких жінка. Отож, в Донецьку голосування не відбувається взагалі. Ми побували одразу в декількох місцях, де мали б працювати виборчі комісії. Жодних ознак, що сьогодні вибори там немає. Ось, наприклад, зараз ми знаходимося біля одного з ліцеїв, де зазвичай голосують донеччани. Приміщення закрите. Ми поспілкувалися з міліціонерами, які мали б охороняти процес голосування. Тут нам вони розповіли, що навіть їх всередину не пустили, хоча декілька людей там все ж таки перебуває. Донеччан на вулицях міста небагато, але тих, хто хоче проголосувати, все ж таки вистачає. Люди приходять туди, де звикли голосувати, але додому повертаються ні з чим. Я прошу дати пряму мову. Ми хотіли б проголосувати за мною, але не вийшло. Все закрито повністю, нікого немає. Прийшов, участки закриті. Участок. 42-й учасниця. Закритий. От прийшли, і що там люди поприходили, і пішли опять додому. Звісно, я хотів проголосувати, я ж і з утра вийшов, і к 8 часам, от. І навіть вже пів-дев'ятого їх немає, нікого немає. Загалом в Донецькій області дільниці відкрилися лише в 7 округах з 22. Відомо, що наразі працює лише 5-та частина дільничних виборчих комісій. Це в основному 4 західні райони області: Великоновосілківський, Добропільський, Красноармійський та Олександрівський. Більшість дільниць також відкрилася у Маріуполі. Там процес голосування разом з міліцією охороняють добровольців в помаранчевих жилетах. Водночас у Докучаєвську бойовики захопили 2 дільничних виборчих комісії. Є інформація про захоплення ДВК в Артемівському районі. Взагалі не голосують Горлівка, Макіївка, Шахтарськ, Краматорськ. Скажу ще, що навіть там, де дільничні виборчі комісії відкрилися, є величезні проблеми з організацією голосування, оскільки досі не скрізь отримали бюлетені. Тетяно? Дякую, Ярослава. З останніми новинами із Донеччини був Ярослав Кречко. А в Луганській області вибори проходять у 2 із 12 округів. Власне, що змінилось станом на тепер у Луганську, запитаємо в Ірини Баглай. Вона із нами на прямому зв'язку. Ірино, тож яка ситуація у Луганську?
Тетяна, на Луганщині без проблем обирають президента України у Старобельську. Там працюють спостерігачі ОБСЄ, присутні спостерігачі від кандидатів у президенти та ведеться опитування екзит-полу. Така ситуація і у Біловодську. У Сватово проголосували вже трохи більше, ніж 10% виборців. У комітеті виборців відзначають доволі низьку явку. Голосувати на Луганщині можуть тільки на двох округах, як ви сказали, на півночі Луганщини, які контролює українська влада та армія. А на решті території вибори фактично зірвані. Зокрема, ось у мене за спиною один із окружкомів Луганська. На дверях об'ява, що через ситуацію приміщення закрите вже кілька днів. Але охочі проголосувати тут, в Луганську, все ж таки є. Прошу пряму мову. Я думав, що в Луганській республіці і будуть проходити вибори тут. Ну, раз нету, значит нету. Почему вы так? Знаете, мы живем в Украине, да, вот это прекрасно, да, знаете, да? И поэтому, если бы, вот почему-то же и я, и мои заместители, несмотря на то, что у нас сегодня выходной день, мы все-таки пришли и мы ждали избирательную комиссию. Собственно, мы ее ждали месяц целый. Вы же понимаете, что не наша в том вина. Мы подготовили здание в соответствии с определенными распоряжениями. У Северодонецьку, де напередодні бойовики захопили виборчі дільниці, сьогодні зранку вони знов навідались, зайшли у порожнє приміщення виборчої дільниці і розбили урни для бюлетенів. Черговій школи наказали нікого не пускати. Також виїзні комісії відмовляються виїжджати до виборців. Пояснюють це небезпекою, адже на дорогах збільшилась кількість незаконних блокпостів сепаратистів. Однак мешканцям Луганського регіону, яких позбавили права голоса, пропонують реалізувати його в альтернативний спосіб через мережу інтернет, онлайн-голосуванням на місцевому сайті вибори.lg.ua. Це не матиме юридичної сили, але таким чином стане зрозуміло, за кого висловиться Донбас. І ще хочу додати, що містом, от буквально годину тому, ми бачили, як курсують буси, в яких знаходяться озброєні люди. Тетяно? Дякую, Ірино. На зв'язку була Ірина Баглай з останніми новинами з Луганщини. У Харкові усі виборчі дільниці працюють у штатному режимі. З хвилини на хвилину повинен проголосувати і кандидат у президенти Михайло Добкін. Подробиці дізнаємось у Лідії Калініної, вона з нами на прямому зв'язку. Ліда, тож яка активність виборців і чи все спокійно? На жаль, через технічні причини ми зв'яжемося з нашою кореспонденткою пізніше, а можливо вже в наступних випусках. Майже 29 тисяч виборчих дільниць розпочали свою роботу. За винятком Луганської та Донецької областей явка виборців висока. Але не обійшлося і без порушень. Так, в Івано-Франківську на 4 виборчих дільницях члени комісії затягнули процедуру підготовки скриньок до голосування. А відтак розпочали впускати виборців із запізненням. Крім того, на одній із дільниць виникли проблеми з відкриттям сейфу, де зберігалися бюлетені. Такі порушення не є серйозними, відзначають у комітеті виборців. Проте як голосували в містах України, далі у нашому дайджесті. На столичних дільницях аншлаг. Люди вишукувалися у черги з самого ранку. Проте не всі виборчі дільниці відкрилися вчасно. Деякі із незначною затримкою. Це пов'язано із підвищеними заходами безпеки та великою кількістю бюлетенів. Їх 4. Кияни сьогодні, окрім президента, обирають мера та Київраду. Багато киян приходили на дільниці ще до відкриття, аби перед роботою зробити свій вибір і спокійно ставати до праці. Людей багато. В черзі доводиться стояти по 15 хвилин. Членам комісії не дозволяють зайти в зал, тому що собака, два рази собаки перевіряли все приміщення, потім зміни з цими, з определителями там каких-то цих предметів. Тому члени комісії могли зайти в зал тільки буквально перед засіданням комісії, ну, перед відкриттям засідання комісії. Це нарушення? Це нарушення. Ще до відкриття дільниць зібралися люди і в Миколаєві. За даними миколаївських окружкомів, розпочали роботу вчасно. На кожній дільниці працює посилена охорона. Міліціонери у бронежилетах та озброєні пістолетами. У Миколаєві разом із президентом обирають і нового очільника міста. Члени комісії порівнюють ці вибори з попередніми і вже відзначають високу ранкову явку. 58 вже стояли для того, щоб ми відкрили двері, пустили їх для того, щоб вони отримали бюлетені для голосування.
То есть по количеству бюллетеней же можете видеть, сколько людей проголосовало, вот, то есть, что выборы явно не игнорируются. Да. Я пришла сегодня рано утром, потому что это очень важно для моей страны, для моей Украины, для меня, для моего ребенка и будущего. На Закарпатті голосування розпочалося на усіх 800 дільницях. Виборці намагаються прийти зранку, аби уникнути пообідніх черг. Особливістю закарпатського волевиявлення є те, що більшість спочатку йдуть на службу до церкви, а вже потім голосувати. У комісіях кажуть, цього разу було небагато часу на підготовку і кількісний склад суттєво зменшився. Якщо на попередніх виборах на цій Ужгородській дільниці було 27 членів, то зараз усього 13. Ну, та за Україну, що мені чекати, я хочу першим бути. Усі дільниці провели засідання, о 8-й годині на них почали приходити виборці, голосування розпочалося як таке. От, ніби жодних проблем не виникло, єдине, що от станом на цей час складно сказати, що на інших дільницях Закарпаття, але принаймні на значній частині ми точно впевнені, що вибори почалися, це дуже важливо. У Кіровограді охочих проголосувати вже з 8-ї ранку чимало. У черзі зо 30 людей, переважно пенсіонери. Голова ДВК початком роботи задоволений. На отримання бюлетенів та голосування витрачають не більше 10 хвилин. Зауважень люди не мають. Готовність у нас на 100%. Влада нам все надала. Адміністрація цієї будівлі теж повністю все надала. Допомагала всім, чим потрібно. На виборчих дільницях Дніпропетровська справжній ажіотаж. Ще до 8-ї ранку люди вишукувалися біля зачинених дверей, щоб скоріше проголосувати. Після відкриття черг немає, але явка дуже висока, кажуть члени дільниць. Ті люди, які за моїм столом, вже 10% із моєго перечня проголосували. Тобто це виходить за півтора часа, да. Тобто у нас так би дуже оживлено практично возле стола. Ну, очереди нету, але люди йдуть, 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 йдуть. Зараз поки люди, мабуть, старше 40 в основному. З самого ранку майже на всіх черкаських ДВК велелюдно обирають президента, мера та депутатів міськради. На руки виборець отримує аж 6 бюлетенів. Члени комісії ледь встигають справлятися з роботою. Аби проголосувати, люди змушені вистояти у довжелезних чергах. Подекуди вони закінчуються аж на вулиці. Втім, виборці не скаржаться та не звертають уваги на ці незручності. Дійсно не задоволена, тому що раніше голосую кожен раз, багато стоїв, а в цей раз щось взагалі навпаки, половину менше. Це єдиний такий мінус, бо дуже сьогодні так жаркий день, але все остальне переживемо, аби не було війни. Інформація про замінування виборчих дільниць у Миколаєві не підтвердилася. Проте людей таки довелося вивезти із приміщення, аби його перевірили фахівці та кінологи із собаками. Жодних слідів вибухових речовин не знайшли. Після перевірки дільниця відновила роботу. Члени комісії кажуть, інцидент не налякав виборців, а навпаки привернув увагу. І ми повертаємось до Харкова. Вже є зв'язок із нашою кореспонденткою Лідією Калініною. Отже, Ліда, від тебе про хід голосування у Харкові. Вітаю, колего. Ми зараз знаходимося на дільниці, на яку з хвилини на хвилину повинен приїхати кандидат в президенти України Михайло Добкін. Він обіцяв завітати сюди о 12:00, проте поки що затримується. Його чекають тут, у середній школі, у спальному районі міста, ще з самого ранку, а готуватися до його візиту почали ще зночі. Про це нам розповів голова комісії. Прошу пряму мову. Приходила милиция, отряд милиции, который вместе с собакой проверяли все помещения школы, вокруг школы. То есть все под контролем, они все проверили и будут осуществляться дополнительные меры охраны. Кандидат в президенты, он такой же избиратель, как и все, как гражданин Украины. Між тим, голосування в області проходить поки що без інцидентів. На цей час відкрилися абсолютно всі дільниці. Люди приходять на голосування, деякі навіть з квітами, та вітають один одного зі святом. У Харківській області можуть проголосувати близько 2 мільйонів людей, серед них 11 тисяч. Це люди, які приїхали, які перебувають на Харківщині тимчасово, у тому числі люди з Донецької, Луганської області, Криму та військовослужбовці, які беруть участь у антитерористичній операції. Обласна влада сьогодні запевнила, що абсолютно всі солдати зможуть проголосувати протягом дня.
У самому Харкові все дуже спокійно, тільки перекритий центр міста. Вже декілька тижнів проросійські мітингувальники у соцсетях закликали людей виходити сьогодні, приходити сьогодні не на дільничні комісії, пробачте, не на дільниці виборчі, а на площу Свободи до пам'ятника Леніну та бойкотувати вибори. Проте поки що на площі Свободи не зібралось навіть десяток людей. І єдине, що нагадує у місті про неспокійний час, це великий кордон міліції біля обласної адміністрації. А вибори проходять спокійно. Студія. Дякую, Лідія. На зв'язку була Лідія Калініна з інформацією із Харкова. Стояти в черзі на виборах довелося прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку. Прямо в ці хвилини мають проголосувати Петро Порошенко в Києві та Михайло Добкін у Харкові. Ну а першим із кандидатів свій голос віддав Олег Ляшко. Кандидат від радикальної партії голосував у Києві на Печерську. На дільницю прийшов разом із дружиною. Ляшко запевнив журналістів, що одразу після виборів знову вирушить на схід країни. Я думаю, що зараз ближчим часом ми їхатимемо на схід, куди, з міркувань безпеки сказати не можемо. Нас не тільки дивляться нормальні люди, а й терористи, які за мною полюють, тому говорити поки не будемо. Про свою безпеку дбає і Дмитро Ярош. Лідер правого сектору на голосування прийшов із охоронцями та прес-секретарем. Проголосував швидко, в черзі стояти не довелося. Я голосував за злам старого режиму внутрішньої окупації і за побудову нової системи національного народовладдя. Уся в білому, на високих підборах із новою зачіскою Юлія Тимошенко голосувала сьогодні у Дніпропетровську. До виборчої дільниці прибула разом із донькою та чоловіком. Я проголосувала за європейську Україну. За європейську Україну, яка може змінити життя кожного українця. Я проголосувала за європейську Україну, а це означає мир, справедливість в нашій країні. І я переконана, що Україна може бути сильною, щасливою, заможною. Глядачі телеканалу «Інтер» одними із першими дізнаються на офіційні результати президентських виборів. Сьогодні рівно о 20-й стануть відомі підсумки всеукраїнського телевізійного екзит-полу, який проводить програма «Подробиці» і три телеканали разом із компанією TNS. В Україні сьогодні планують опитати 20 тисяч людей, що проголосували. Похибка вибірки 4%. Тож, нагадаю, приблизно о 20-й годині в подробицях тижня оголосять результати всеукраїнського екзит-полу. Экзит-полу довірять, звісно ж, потрібно. Не просто можна, а потрібно. Шаг відбору дає нам можливість охватити репрезентативно все населення. Ми говоримо о всьому населенні. У нас 610 участків. Це достатньо велика виборка. І це класичний підхід, який ми апробували не перший рік введення екзит-полів. Система виборів в Центральній виборчій комісії працює без збоїв, однак не виключено, що будуть спроби перешкодити її роботі. Це заява голови ЦВК Михайла Охендовського. Більше про перебіг голосування знає наша кореспондентка Олена Центила. Вона чергує у Центр виборчкому і зараз з нами на прямому зв'язку. Олена, тож які новини із Центру виборчкому? Головна новина, про яку говорив Михайло Охендовський і в своєму першому виступі, і в другому, про те, що вибори в Україні почалися. Причому почалися без особливих порушень і надзвичайних ситуацій, якщо не враховувати, звісно, ситуацію на сході країни. Звісно, не проводяться нині вибори на півострові Крим, а також у місті Севастополь. Не всі дільниці на материковій частині відкрилися вчасно, зокрема, на кількох не було світла. Три дільниці по Україні залишилися без стаціонарного телефонного зв'язку, у двох з них вже відновлено цей зв'язок, і на одній з них голова комісії вирішив не приходити на роботу. Щоправда, потім все ж таки з'явився. Була і надзвичайна ситуація. Нагадаю, на Херсонщині одну з виборчих дільниць закидали запальними сумішами. Проте, за словами Михайла Охендовського, вже на даний момент вона працює в абсолютно нормальному режимі. Прошу пряму мову. Дійсно, такий випадок мав місце. Виборча документація на цій дільниці не пошкоджена. Виборча дільниця працює в штатному режимі зараз. Наслідки пожежі були дуже швидко ліквідовані. Сама пожежа була дуже швидко локалізована. Голосування там, наскільки нам відомо, розпочалося вчасно.
Зрештою, ці вибори президента у 2014 році поставлять кілька рекордів зі слів Михайла Охендовського. Щонайменше 180 тисяч українців вирішили голосувати не за місцем своєї основної реєстрації. Це найбільша кількість. 6 тисяч – це кримчани. Окрім того, буде найбільша кількість іноземних спостерігачів за всю історію виборів в Україні. Михайло Охендовський назвав цифру понад 600 чоловік, які представлятимуть різноманітні міжнародні організації. І головне, за словами Михайла Охендовського, незалежно від того, скільки виборчих дільниць на Сході сьогодні запрацюють, вибори будуть легітимними. Прошу пряму мову. Юридически результаты выборов президента Украины сегодня будут абсолютно неуязвимыми, поскольку закон о выборах президента Украины говорит, что Центральная избирательная комиссия должна установить результаты выборов президента независимо от количества избирательных участков и избирательных округов, где голосование не произошло или не было организовано. Еще раз подчеркиваю, юридически результаты выборов президента Украины будут абсолютно безупречными и неуязвимыми. І наостанок, Михайло Охендовський запевнив, що Центр виборчком робитиме усе можливе, аби, якщо з'явиться можливість забезпечити безпечне голосування і роботу членів ДВК на Луганщині та Донеччині, на цій дільниці, де буде це безпечно, доставлять бюлетені і проведуть голосування. Студія. Дякую, Олено. На прямому зв'язку із ЦВК була Олена Центила. Майже півмільйона українців голосують за кордоном. Для них обладнано 114 дільниць у 85 країн світу. Більшість уже відкрилась. Найвища активність зареєстрована в таких країнах, як Іспанія, Італія, Ізраїль та США. Найкоротший список у Сенегалі – 35 виборців. Громадяни України, які сьогодні перебувають у Росії, можуть проголосувати у 6 містах. Крім столиці, виборчі дільниці відкриті в Санкт-Петербурзі, Нижньому Новгороді, Ростові-на-Дону, Новосибірську і Екатеринбурзі. Найбільше українських виборців зареєстровано у Москві – 27 тисяч. Станом на 12-ту за Києвом проголосували близько 300 людей. Однак вже починають збиратися черги. Вибори українського президента у Москві проходять за безпрецедентних заходів безпеки. Посольство охороняють поліцейські і спецпризначенці. Про важливість цього волевиявлення розповів голова комісії при посольстві Віктор Гіржу. Наша задача, як избирательної комісії, яку возглавляю, провести ці вибори в такому форматі конкурентному, демократичному, тому що взагалі кожен президент, кожен, хто буде, любой, хто буде избран президентом України сьогодні, или во втором туре, если такого буде, заинтересован в том, чтобы эти выборы действительно состоялись прозрачными, демократичными, конкурентными, потому что это вопрос все-таки легитимности. І наразі це всі новини. Наступний випуск вже о 16:00 з Олексієм Фадєєвим, а я прощаюсь з вами рівно на тиждень. Дякую, що дивилися. Голосуйте виважено, бо від голосу кожного із нас залежить наше завтра. Мудрого вибору і спокійного дня.